А скажи, будь ласка, як поводити себе з незнайомими людьми? Добре привітатися, подати стільчика. Це якщо в гості приходять. Ну, а якщо чужі люди, то треба привітатися. Сказати добрий день. І ще, ну, і ще подати стільчика також. А ти думаєш, навіщо робити так? От вітатися з незнайомими людьми, стільчик подавати? Ну, щоб... Бо ну, щоб не обіжатися, якщо це старенький, то можна щоб подати стільчика. А якщо це зовсім-зовсім незнайомі люди, вони там пропонують чи в машину сісти, чи десь хочуть тебе? Не можна. Чи не можна? Ну, не можна сідати з ними, не можна ну, договорювати з ними. Не можна з ними договорити. З ними нічого не можна робити. А чому? Тому що вони можуть обманути тебе. А ти думаєш, такі випадки в житті бувають? Ну, думаю, що дальше. Ну, да. А як себе поводити з незнайомими людьми? Якщо вони гроші пропонують? Чекати. Куди? Домой. Чи ж треба тікати від незнайомих? Бо що вони можуть привести к бандитам. І що тут? Потім будуть письма писати батькам страшні. Страшні листи це які? Для батьків? Такі, саме страшні. А що там має бути написано таке? Если много денег не принесут, будем по крови носить в листах, отдавать батькам. А Светка, ты такая страшная, знаешь? Смотрел в телевизоре. Тебе ситуации таких в жизни не было, что до тебе незнакомые люди зверталися, что-то хотели? Нет, не было. Я завжди ходжу к своїм знакомим людям. Ось у мене сусід знакомий, це Діма. Він там наверху живе, на самому останньому етажі. Він живе со мною, тільки я живу на першому етажі, а він на самому останньому. І ти до нього сама ходиш в гості? Ні, я з мамою хожу. Навіщо дорослі люди викрадають дітей? Там, заманюють отака, що не можна вірити. Коли пропонують сісти чи в машину, чи кудись запрошують. Щоб відвести кудись. Ну, щоб батьки їм дали гроші. Викуп вимагати батьків. А як потрібно поводити себе з незнайомими людьми? Ти як думаєш? Ну, які на вулиці. Ну, не знаю. Не знаєш? А в тебе ніколи не було таких випадків, що тобі пропонували чи цукерки, можливо, і запрошували піти з незнайомими? Не було таких. А якщо так трапиться, то що потрібно робити, як ти думаєш? Ну, кричати, звати на допомогу. А чому кричати потрібно? Може, люди непогані? Ну, просто вони можуть ну, в машину запросити, а не можна в машину сідати. А чому не можна? Ну, тому що вони можуть забрати, украсти. А такі випадки бувають в житті, що дітей крадуть? Я не знаю, у мене не було.